Ми підіймали зарплату учасникам АТО, створили систему пільг для них, їхніх сімей, систему реабілітації для тих, хто повернувся з зони бойових дій. Зарплата військовим, які беруть участь в АТО, збільшилась у понад два рази. З початку цього року військовослужбовці Збройних сил одержують додаткові виплати, як винагороду за знищену військову техніку супротивника, успішне виконання бойових завдань, а також за безпосередню участь у бойових діях. Таку винагороду вже отримали понад 13 тисяч військовослужбовців на понад 70 мільйонів гривень. В цьому році уряд виділив кошти на закупівлю понад 700 квартир для учасників АТО, інвалідів та сімей загиблих воїнів. Для цих потреб з держбюджету спрямовано понад 300 мільйонів гривень. Ми запровадили механізм, де військовослужбовець може отримати гроші з бюджету і придбати ту квартиру, яку він бажає. На це ми виділили 354 мільйона гривень. 140 мільйонів гривень виділено для збільшення суми компенсації за найм житла для військовослужбовців. Учасники бойових дій мають право у першочерговому порядку отримувати земельні ділянки. На сьогодні найбільше їх надали на Львівщині, на Волині, у Вінницькій та Чернігівській областях. Ми будемо робити все, щоб їхня рука була твердою, а тил захищеним. Країна творить своє військо, але і військо змінює країну. Захисники України стають її елітою. Їхня стійкість і відвага зміцнюють державу. Кожен українець повною мірою відчуває повагу та гордість за наших воїнів. Маємо віддати шану їм повною мірою. Офіцери, рядові, всі, хто служить Україні, мають відчувати повагу і бажання допомогти з боку кожного управлінця і чиновника. Підкреслюю, не формально виконати свої обов'язки, а докласти всіх зусиль для вирішення проблеми. Від імені уряду держави дякую українським воїнам, що захищають наш народ. Вічна шана нашим героям, які загинули за Україну. Вірю, Україна буде не просто боротися, вона вибере свою незалежність і державність. Так розпорядилась історія і Господь Бог, що ми стали з вами не просто свідками, а творцями і учасниками боротьби за незалежність і творення нової країни. З такими світлими людьми, як ви, ми переможемо. Нам потрібен мир. І ми будемо боротися за мир. Ми будемо боротися за кожен клаптик своєї землі, за кожного українця, який є заручником російської агресії на окупованих територіях в Донецьку, в Луганську і в Криму. У 21-му столітті відновилось право сили, а за нами сила правди.